Я буду намагатися в стислій формі донести до вас інформацію, яка стала розслідуванням журналістів New York Times стосовно розстрільних списків Головного розвідувального управління Російської Федерації на території України і на територіях інших держав. В контексті розслідування справи Скрипалів, а ви знаєте, що Росія безпосередньо причетна і накази віддавали не будь-хто в цих справах, в контексті цього розслідування журналіст поїздив по багатьом країнам, в тому числі і був на території України. І взяв інтерв'ю одного з виконавців замовного вбивства, такого пана Івана Мамчура на території України. Це людина, яку Путін особисто звинувачував і вважав причетним до постачання зброї, яка допомагала в Грузії збивати російські літаки. Так от, в контексті цього розслідування було встановлено, що є такі розстрільні списки, і ми пам'ятаємо нещодавній замах на одного з журналістів в Україні, де і наші спецслужби заявляли про існування таких розстрільних списків. Сполучені Штати взялися розслідувати зарубіжну активність Головного розвідувального управління ФСБ Російської Федерації. У нас в Україні просто іноді не вистачає для ефективної протидії величезній цій машині законодавчого підґрунтя. Ми пам'ятаємо книгу помсти в Ізраїлі, який боровся за знищення терористів, міжнародних терористів, наголошую, по всьому світі. На сьогоднішній день ми бачимо, що людей можуть вбивати лише із-за одної образи Путіна, неважливо, де ця людина проживає. На сьогоднішній день Путін, можливо, і образився. А народ України образився на їх там нєтов в Криму. Народ України образився на їх там нєтов, які до нас приїхали на градах і на танках. Тому за смерті своїх рідних і за окуповану землю ми маємо також давати відсіч на будь-якій території будь-якої країни. Давайте ми пригадаємо ці всі історії про вбивство Аміни Окуєвої, пана Шаповала, нещодавній замах на одного з співробітників Головного управління розвідки України. Давайте пригадаємо вбивство Шеремета і того ж самого Мамчура. А можливо, хтось вже забув замах на вбивство нашого колеги Мосійчука? Чи, можливо, хтось забув замах на вбивство нашого колеги Антона Геращенка? І за цим всім стоять спецслужби Російської Федерації. На сьогоднішній день служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки України мають достатньо можливості для збору аналізу інформації стосовно міжнародних терористів в формі і без форми Збройних сил Російської Федерації. Ми повинні надати можливість і підтримати наші сили спецоперацій в юридичній площині, мати цю можливість. Крім того, закликаю РНБО завжити достатньо розширених санкцій до персон Російської Федерації. Тому закликаю своїх колег народних депутатів долучитися до напрацювання законопроекту, який дозволить нам виконувати специфічні завдання на інших територіях по знищенню міжнародних терористів у формі і без форми Збройних сил Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!